На 9-му каналі час актуального інтерв'ю. І сьогодні мова піде про соціологію. Наука дуже важлива, хоча, на мою думку, цінують її недостатньо. Чи я не помиляюся? Спитаю у нашої гості. Це пані Лариса Колісник, кандидатка соціологічних наук, керівниця Центру соціологічного аудиту Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Пані Лариса, я вас вітаю. Доброго дня. Дивіться, соціологічний аудит взагалі звучить дещо і страннувато, і лячно, мабуть, так, поки не знаю, що воно таке. Давайте заспокоїмо наших глядачів, розтлумачимо, що таке соціологічний аудит. Дивіться, скоріше це було названо для того, щоб не дублювати постійні назви, які вже такі... Дуже багато використовується раз, там центр соціологічних досліджень, так їх дуже багато. Насправді цей центр соціологічного аудиту, він існує в нас в університеті, в якому я працюю, в Дніпровській політехніці. І, в принципі, основна його мета – це ми постійно вивчаємо оцінку нашими студентами якості освіти. Бо нам не просто все одно, ми слідкуємо за цим, ми розуміємо, що студенти – це основний замовник наших послуг освітніх. І тому в нас дуже така давня вже практика постійного соціологічного моніторингу. Назвали Центр соціологічного аудиту. Добре. Впадало в око. Тоді, так, дійсно, це не страшно. Мабуть, кожен українець, і дніпряни в тому числі, час від часу стикається з такою проблемою. Телефонують якісь незнайомі люди, представляються певним центром досліджень. Угу. Що відбувається далі? Задають питання, там, товари, послуги. І тут найцікавіше. Кандидати. Кандидати у депутати і партії, коли наближаються вибори. А ми з вами розуміємо, що 25 жовтня не за горами. На ваш погляд, це зона соціології чи щось інше? Дивіться, це зона соціології. Телефонні опитування, взагалі, це одна з альтернатив зараз таким масовим анкетним опитуванням, тому що вони коштують значно дешевше. Не всі це розуміють. Кожне соціологічне дослідження, репрезентативне, можливо, я трошки пізніше про це скажу, бо це достатньо важливо, вони коштують дуже дорого. Не всі розуміють, навіщо вкладати ці кошти, так, які наслідки будуть, наскільки можна їх використати, наскільки наслідки коштують тих грошей, які вкладено. Тому телефонне опитування – це така лайт-версія, з одного боку. Вона десь обмежена в своїх можливостях, тому що в телефонному опитуванні ми не можемо там задати більше 3-5 питань, тому що людина не прив'язана до нас з певним там зоровим контактом, так, кидає і будь-який раз вона може кинути слухавку. Може, вона в цей момент десь там варить борщ або ще готує щось, так, і ми, власне, зателефонували не в той час, не вдало. Це один момент. Інший момент, дивіться, телефонні опитування, вони є, але вони, їх не можна назвати, якщо чесно взяті десь ці дані, телефони випадково, вони не можна їх назвати репрезентативними. Тобто, що таке репрезентативними? Це коли ми можемо сказати, що та маса питань, маса інформації, так, яку ми взяли, що вона репрезентує все населення там, чи міста, чи області, і ми можемо говорити, що там, умовно, там 5,5% за даного кандидата, результат, який ми отримали з телефонного опитування, що це результат 5,5%, так думають 5,5% жителів міста цього Дніпра. Регіону. Тобто ми репрезентуємо, переносимо ці дані. Так можна зробити тільки в тому випадку, коли в нас є повна якась база телефонів, а в нас її бути не може. Колись, ви пам'ятаєте, там, коли були телефонні будки, там був цей довідник, там можна було взяти крок, там є так звана в нас покрокова вибірка, можна було взяти кожен сотий чи кожен там 150-й номер, і шанс таким попадання чином номеру є кожного однаково, і тоді ця вибірка буде репрезентативна, і ці дані можна переносити на всю так звану генеральну сукупність. В даному випадку, якщо телефонують, скоріше за все, ця телефонна база десь була нелегальним способом отримана. Так, саме тут головне, що обіцяють анонімно, але телефонують. Тут уже питання. Розумієте, з приводу анонімності, це теж таке питання достатньо цікаве. Ми переходимо на анонімність, так? Тепер я з цього питання. Добре.
так будемо плигати з одного питання на інше. Значить, з одного боку, чомусь дійсно більшість людей, якась кількість людей вважають, що важливо, як саме відповів там умовний там Петро, Іван чи Наталя. Повірте, для соціологічних досліджень не важливо, хто як відповів. Нам важлива загальна маса, картина. І тому вони, ну, на це немає ні часу, ні бажання аналізувати, хто як. Тобто вони і є анонімні в 99%. Чому іноді просять залишити номер телефону, чи адресу, чи дані? Це буває з основних двох причин. З одного боку, коли проведення досліджень, воно передбачає свої дві мети. Одна мета – це збір інформації, друга мета – це зібрати ці дані конкретні і потім далі використовувати їх в якості чи політичної реклами, чи іншої реклами. Тобто такий напівмаркетингове дослідження. Це перше. І другий абсолютно не то, що легальний, а тобто, скажімо так, я можу пояснити, чому це роблять, просять залишити якісь дані. Будь-яке дослідження, воно, якщо воно якісно проводиться і так далі, воно повинно мати свій контроль. Тобто, чи реально воно проводилося? Ну, тобто, замовник може зателефонувати Івану Івановичу. По-перше, це замовник. По-друге, в кожному дослідженні там є, умовно кажучи, це інтерв'юєри, які виходять в поля, в поле, які проводять дослідження чи телефонують, це неважливо. І є так званий контроль. Ну, наприклад, контролюється там, умовно кажучи, чи кожна десята, чи анкета, чи телефонний дзвінок, так? Телефонують і запитують, чи дійсно у вас там брали тоді-то це інтерв'ю. Тобто виключно для того, щоб підвищити якість отриманої інформації. Добре, скажімо так, передвиборча гонитва, коли починається, для соціологів починається час заробітку грошей. Є порядні соціологічні служби, є не дуже. Адже ми розуміємо, хто заказує музику, той і отримує певний результат. Чи можна взагалі довіряти, і кому можна довіряти на теренах, ну, принаймні, Дніпропетровщини? Є такі порядні? Величезне питання. Ну, почнемо з того, що я так зараз спостерігаю, дійсно, зміну ставлення до соціології, до соціологів, до результатів і так далі. Так? Тобто, там ще років 15-20 це повна довіра, і тільки тоді було зрозуміло, ми перебрали цю практику з закордонних виборів і так далі, що можна передбачувати, можна якимось чином аналізувати, можна планувати, можна дізнаватися, який електорат, так, ці рейтинги і так далі. Потім пішла хвиля, там почалися екзит-поли, це окреме питання, можливо, там розкажу колись, і пішла ідея з підтасовками даних, так, тобто в нас є там сірі технології і так далі. Це один із таких сірих технологій, коли подаються неправдиві дані, коли це називалось там такий ефект вагон з оркестром. Так? І був цей період, коли дійсно дуже багато було фейкових, неправдивних, підробних даних. І на сьогоднішній момент часу, розумієте, склалась така ситуація, вона мені нагадує, я б її назвала, можливо, є таке поняття, якийсь інформаційний нігілізм. Тобто, якщо там кілька років тому ще хтось обурювався, що є неправдиві дослідження, зараз, мені здається, що і звикають там глядачі, слухачі, вони вже звикли, вони роблять вигляд, що вони вірять, тому що подаються, а ті, хто подає інформацію, робить вигляд, що він дійсно її подає правильною. Це один аспект. Другий, з приводу, от є таке поняття, наприклад, замовлені дослідження. Мені воно не подобається, тому що, власне, всі дослідження є замовними. Самі по собі соціологічні там фірми, компанії чи мій там центр, у мене там при державній установі, при університеті, і я там роблю якісь дослідження, тому що це дуже бюджетна установа. Більшість досліджень, вірніше, більшість компаній, вони чекають якісь певні замовлення, їм оплачують це дослідження і вони їх проводять. Далі починає. Це великі гроші взагалі? Це величезні гроші. Величезні гроші. Тому не всім вони по карману, і багато хто імітує це дослідження, тому що звикли, що дослідження повинно бути, так, при політичній кампанії. Далі відбувається саме цікаве. Якщо я, умовно кажучи, замовник дослідження, я плачу гроші, то, по-перше,
Я маю право, не про що не маю право, це моя інформація, і соціологічна компанія, яка це проводить, вона не має права оприлюднювати. Тобто більшість правдивих досліджень результатів ми їх не бачимо. Вони робляться для власного використання, так, для того, щоб партія чи кандидати вибудовували цілеспрямовану, зрозумілу, прозору для себе кампанію, і так вони бачили наперед, як що відбувається, що впливає і так далі. Обґрунтовано. Крім того, замовник може, наприклад, якісь відповіді на питання його влаштовують, так, там, де він десь угу. добре в нього позиції, а якісь відповіді не влаштовують. І тому він може наполягати, щоб можна було скоригувати. Не скоригувати. Чому скоригувати? Це ми зараз говоримо тільки про легальні речі. Він може наполягати, щоб, наприклад, опублікувати тільки те питання, там, оце плюс. Питання, там де його влаштовує. Сказати, що це маніпулювання? Ні, просто це можна розуміти. Маніпулювання можуть бути в іншому. Не знаю, це трошки в сторону знову йду. Наприклад, дивіться, коли треба дуже чітко слідкувати, подається таке відповідь на питання, там, за якого б кандидата, ну, мовно кажучи, ви проголосували. Може бути цифра від усіх, кого ви опитали, цифра це може бути одна, а може бути цифра трошки інша від тих людей, які точно візьмуть участь у виборах. Це не прислідковується, журналісти на це не звертають увагу. Можна взяти та, яка вигідніша даному кандидату. Дивіться, дуже цікаве для мене особисте питання. Ну, скажімо так, ви провели незалежний аудит так. соціологічний. Так. І маєте ну, цифри, яким ви довіряєте. Через місяць, 25 жовтня, отримані результати, ну, геть інші. Що це таке для вас тоді? Ну, і чи стикались ви з такими ситуаціями, коли та, ну, за F багато, за R небагато, а R раз і став переможцем? Місяць – це дуже багато. Ви ж розумієте, що більшість партій, кандидатів, вони стартують з достатньо активною своєю позицією, своєю рекламою, своїм дискурсом, своєю інформацією, тим більше через різні там, засоби масової інформації, через різні мережі. Вони найбільш активні якраз останній місяць. Вкиди якоїсь негативної інформації теж відбувається. Це дуже сильно впливає на електорат, на тих людей, на громадян, які будуть йти голосувати. Це по-перше. По-друге, ну це коли ми з вами там переймаємося питанням там політики, то нам здається, що ці переймаються точно так в такій же мірі. Більшість людей робить свій висновок, вірніше, не висновок, а приймає рішення десь уже дуже близько до дня виборів. Може, за два дні. Є такі дані, зараз я не готова вам точно сказати, десь за пару днів. Це більш емоційно. Правильно, цей висновок приймається на основі, не висновок, цей рішення це приймається рішення. На основі тієї інформації, яка системно, постійно попадала до цієї людини. І вона, коли приходить там на цей до скриньки для того, щоб віддати свій голос, дуже часто люди там роблять свій вибір. Тому результати, які були за місяць і в день. Це нормально, що вони будуть розв'язуватися? Ну, дивіться, ну, маємо, скажімо так, останні президентські вибори. Так. Чи ті цифри, які ми отримали, і соціологічні, вони тотожні? В більшості. Тотожні. Дивіться, ми ж, по-перше, не забуваємо про таке поняття, як помилка, похибка виборки, так? Там були дійсно вони приближені до реальності. Все одно вже сформувалися декілька всеукраїнських кампаній, імідж яких достатньо високий, і вони не можуть собі дозволити там підтасовку. Так, ну ми якось вже орієнтуємося і до європейських стандартів, і якось вже формується якась певна така картина чи імідж так певних кампаній. Різниця невелика там була. Знов таки, залежить, дуже залежить, там за тиждень змінюються результати. А чому проводяться постійно там, за місяць, за два тижні, за тиждень? Ну, власне, для того, щоб можна було скоригувати власну кампанію передвиборчу
або подивитися, чи взагалі яка реакція на ті заходи, які проводяться чи не проводяться. У нас залишилося трохи більше хвилини. Порада нашим глядачам, чи слід довіряти соціологам, в якій мірі і як приймати чи не приймати участь у таких дослідженнях? Участь треба обов'язково приймати. Розумієте, якщо ви не приймаєте участь, мені здається, у вас немає там якогось морального права потім говорити, що це все неправда, або там в мене не питали, або там мені не подобається мій вибір. Так, це теж ваша громадянська позиція. Довіряти чи не довіряти, по-перше, кілька джерел треба дивитися. По-друге, жоден соціолог, який себе поважає, не напише соцопрос. Так, це буде дослідження, яке проведено методом і так далі. В нормальному дослідженні, у реальному, буде обов'язково якийсь певний період, за яке проводилось дослідження. Дослідження не може бути проводитися там, проведено там за 2 дні і так далі. Ну і очевидно, що треба дійсно там декілька кампаній, які достатньо вже мають певний імідж і так далі, і проводили це їх не перше дослідження. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і сподіваюся, що в нашій розмові ми ставимо 3 крапки. Чому 3 крапки? Тому що тема соціологія, як і журналістика, можна розмовляти багато, і багато питань залишається без відповіді. Так? Дякую. Дякую, тож запрошую. Ще раз дякую за спілкування. В гостях у нас була Лариса Колісник, кандидатка соціологічних наук. З понеділка зустрічайте у цій студії мою колегу Олену Кальянову. Я ж дякую глядачам за увагу, безпечних вам вихідних і пильнуйте себе.